Військовий, про якого наша наступна історія, вже не рахує кількість своїх поранень. Цього разу лікує руку. Після відновлення планує повернутися до побратимів. Його участь у російсько-українській війні почалася із першим днем вторгнення. Впевнений, воювати мають усі спроможні чоловіки. Інакше свободи не здобути. Інтерв'ю із бійцем черкаської ТРО з позивним «Расмус». Дивіться далі. Чому «Расмус»? У мене асоціація з музичним гуртом. 100%. Я рок-фанат. Я люблю рок, «Расмус» – це улюблена. Але ще й інше. «Расмус» – це ж Рамзес, фараон єгипетський. Ну, тобто, це людина розумна, як мінімум. Бійцю черкаської тероборони дістався унікальний позивний «Іншого не можна», каже чоловік, щоб не заплутатись. Настільки звик до нього, що на ім'я вже практично не відгукується. До повномасштабного вторгнення працював керівником відділу продажів в оптовій компанії. Все змінив лютий 22-го. Зібрав речі, заправив автівку та поїхав у військкомат. Рідним так і сказав – йду воювати. Вони не могли прийняти це одразу, проте з часом змирились. Те, що війни не минути, Расмус зрозумів за рік до вторгнення. Коли вони з'явилися під нашими кордонами, коли з'явилися їх частини, коли воно все розгорталося, я розумів, що це тільки питання часу. Тому я вже був готовий і рішення вже було прийнято. А тут це вже було тільки питання, коли, 24-го то 24-го, стадіон то стадіон. До тероборони йти не планував, направили з військкомату. Спочатку його взяли до автомобільної роти водієм, попри те, що з технікою чоловік на «ви». Однак головною метою чоловіка було потрапити до армії та допомагати у захисті батьківщини. А далі був, перевчився на оператора переносного зенітно-ракетного комплексу, потрапив під Бахмут, за второтою був під Попасною. Вже як оператор ПЗРК потрапив під Бахмут, там зустрів роту розвідку і перейшов туди. І слава Богу, я там вже більше року. Під Попасною і отримав перше бойове хрещення, потрапив у формування добровольцем. Ми заїхали і попали зразу просто в якийсь треш. Летіло з усіх сторін, все, що тільки можна. В перший же день загинули мої побратими. Один з них – найближчий товариш взагалі. І я тоді молився єдине про що, щоб цей день просто закінчився. Він був такий довгий. А потім почалося життя на війні, до якого швидко звикаєш, розповідає захисник. Тепер мирне життя йому дається важко. Під час ротації або лікування намагається не виходити з дому без потреби. Від початку російського вторгнення та військової кар'єри змінилось і коло спілкування. Людей, не народжених для війни, чоловік не розуміє. Впевнений, їм теж доведеться взяти до рук зброю. Це лише питання часу, каже Расмус. Не розуміють він та його побратими дій влади. Вони думають, що ми не слідкуємо за тим, що відбувається в Черкасах. Ми так само читаємо новини. І так само не розуміємо, що відбувається на другий рік війни. Багато чого ж шторить. Згадує військовий і обстріли в районі Сіверська, від яких його та інших бійців врятував підвал. Наскільки сильно їхню позицію поливали снарядами, стало зрозуміло, коли побачили залишки автівки. Її розірвало на шматки, проте і наша сторона вміє відповідати, згадує боєць. Перед нами була така позиція, і ми з товаришем досить чітко працювали, наносили ці координати, де знаходяться їхні місця розположення, де зброя. І тут прямо напряму виходить начальник артилерії сусідньої бригади, каже, а давайте ми туди, по вашим координатам. Кажу, та хто ж проти? Давайте. Як туди прилетіло? Боже, ми з своїм напарником, ми там танцювали просто. Воно летіло, вони ювелірно відпрацювали так по тим координатам, що, змили всякі дрінні фені просто. Щоб перемогти ворога, потрібно максимально підтримувати українську армію та готуватися до війни всім, хто має таку можливість. Всі убрати хронічні захворювання, набрати там фізичну форму добру, порішати свої фінансові, сімейні проблеми і бути готовим. Україна переможе? Обов'язково. По-іншому ніяк взагалі. Не знаю, коли, не знаю. Знаю, що ще, мабуть, довго. І треба на це налаштовуватися, що ця війна короткою не буде. Тому, да, у нас немає іншого вибору. Насправді, просто немає. І люди мають це усвідомити, що або ми зараз зберемося і переможемо, або переможемо, але довше, більше крові, більше розчарувань. Більше всього. Більше втрат. Більше втрат. 100%. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, Служба новин телеканалу «Ільдана».